В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 15 січня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як живописець Архип Куінджі та історик Агатангел Кримський. Доктор Форест, якого звуть батьком радіо і дідом телебачення, запатентував вакуумну трубку, що перетворила радіо на телевізію. У Львові розпочався вихід першого українського періодичного друкованого видання. 1944 року Житомирщину повністю звільнено від нацистських загарбників, а в 1992 році затверджено музичну редакцію Державного гімну України. Вітаю! Хвилююче гасло дня – «Я Волноваха». Світ шокований кривавою трагедією біля міста Волновахи на фронтовому Донбасі, де від рук терористів загинули, за останніми даними, 13 мирних громадян, 17 були поранені. Сьогодні в Україні день жалоби, приспущені державні прапори, траурний прапор і над нашим телецентром. Все пам'ятаємо, нічого не забудемо. Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями «Укрінформу» та інших джерел стисло. Вчора і минулої ночі бандитські формування вкотре грубо порушували режим перемир'я. Від масованого артилерійського обстрілу терористами в місті Авдіївці зруйновані житловий сектор і школа. Ротації кіборгів у Донецькому аеропорту більше не будуть проходити через блокпости російських найманців. Штаб АТО заявив, що вогнеметні системи «Буратіно» бойовики отримали із Росії. У Харкові укріплюють блокпостами виїзди з міста. Верховна Рада України закликала світ визнати ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Нова хвиля мобілізації в Україні розпочнеться вже наступного вівторка. Житомирський військовий інститут імені Корольова та інші військові вузи України розпочали прийом заяв абітурієнтів. Режим Путіна розпочав безпрецедентне переозброєння російської армії. Війна на Донбасі щодня опікає своїм вогнем не лише дорослих, а й дітей. Саме про них, дітей АТО, наш наступний спецрепортаж. Зустріч розпочали з короткої розповіді про наш древній Житомир, про те, що тут дружно живуть люди різних національностей і як тут святкують Різдво. Великий інтерес викликав також виступ юриста, котрий розповів про права вимушених переселенців. Наша громадська організація, громадська спілка «Рада громадських ініціатив», що наразі в місті Києві, далі плануємося український вже брати масштаб, працює. Вже з квітня місяця минулого року, після того, як вже ми все точно вирішили зареєструватися, перед цим ми просто допомагали Майдану, були там постійно, хто міг, хто ні, то приїжджав. Практично всі ми є фахівцями в галузях права, економіки. З огляду на ситуацію, яка в країні сталася, ми зробили ще в травні місяці минулого року Координаційний центр допомоги вимушеним переселенцям спочатку з Криму, потім, тому що це торкнулося інших областей, просто переселенцям. Ну і наразі, окрім цього, також вже почали допомагати останні три місяці нашим українським військовим, які боронять нашу державу, наш спокій, наш мир. А потім привітали всіх з Новим роком і Різдвом. Дітям вручили подарунки. Школярі відгукнулися на добро і подякували, хто як міг. Данилко, Антон і Михайлик заколядували, Настя заспівала «Щедрівку», Павло та Марійка просто всіх привітали. Докладіть калачі з ягої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, лативочка стала собі щебетати, господаря викликати. Я хочу миру у рідній країні. Я хочу поздравити Україну з Новим роком та з Різдвом Христовим. Я хочу побажати Україні мирного неба над головою та рідної землі під ногами.
А ще на переселенців чекали теплі речі, що їх волонтери з Ради громадських ініціатив та польського студентського клубу збирали в Данії та Польщі і через Житомирський Червоний Хрест передадуть насамперед до готелю «Житомир». Допомогу переселенцям ми розпочали одразу, можна сказати, як перша хвиля пішла з Криму переселенців, спільно з організацією Ради громадських ініціатив, яка зареєстрована в Києві, почали збір допомоги людям власне на території Польщі. Так як я представляю польську організацію, відповідно написала листи до польських фондів, до воєводств польських з проханням, якщо є можливість, допомогти. Хочу сказати, що відгукнулися, переважно це був Любачівський район, Любачівське воєводство, яке надавало допомогу в одязі, різними способами намагалися передати ці речі в Україну. Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Нашої з вами допомоги потребує воїн 26-ї Бердичівської бригади Андрій Козаченко. Після важкого поранення на фронті йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні 60 тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько – інвалід першої групи, не посильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Контактний телефон його дружини Катерини – 067 713 53 53. Обласне телебачення розпочало цикл передач до Дня Соборності України, який відзначатиметься 22 січня. В нашому телецентрі діє вільний мікрофон. Лише сьогодні ми записали відгуки більше двох десятків житомирян. На часі ми готуємо їх до ефіру. І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Верховна Рада України дозволила 55-річним жінкам виходити на пенсію достроково. З 1 вересня українські вузи отримають повну автономію, включаючи фінансову. В Києві при отриманні хабара в розмірі 250 тисяч гривень затримані два працівники податкової служби. Видача нових автомобільних номерів розпочнеться у березні за ціною близько 135 гривень. Завтра у Житомирському салоні спілки художників по вулиці Театральній відкриється персональна виставка народного художника України Миколи Максименка. І на сам кінець цитата тижня. «Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат». Іван Котляревський, Енеїда. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. У студії була Катерина Тарасюк. До завтра!